Гей, чуваче, що це ти гребеш? Боїшся, що опале листя потрапить до ставка? Хай лежить, природа знає, що робить. Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про користь або шкоду для ставків та водойм від опалого листя. Незаперечним фактом є те, що розкладаючись, листя споживає кисень і виділяє токсичні сполуки. Листя розкладається і виділяє велику кількість сполук азоту та фосфору. Це призводить до бурхливого розвитку синьо-зелених водоростей, так званих цианобактерій, які можуть бути токсичними. Під час бактеріального розкладання листя мікроорганізми споживають величезну кількість кисню. Вночі та взимку під льодом це часто може призводити до замору риби та всіх аеробних організмів. На дні накопичується шар гнилого листя, де панують сіркобактерії. А там, де виділяється сірководень, це отруйний газ із запахом тухлих яєць, смертельно небезпечний для водних організмів. При розкладанні листя утворюються органічні кислоти гумусові та фульмові, внаслідок чого pH води падає. Багато видів риб та безхребетних гине вже при pH нижче 6. Тому важливо утримувати рівень pH на відповідному рівні. Гумусові речовини надають воді темно-коричневий чайний колір. Сонячне світло не проникає вглиб, що спричиняє пригнічення фотосинтезу водоростей і вищих водних рослин. І як наслідок ще більше падіння розчиненого у воді кисню. Нерозкладені залишки листя рік за роком накопичуються на дні. Водойма стає мілкішою та перетворюється на справжнє болото. У шарі гниючого листя активно розмножуються грибки, анаеробні бактерії, можливі збудники ботулізму та ліптоспірозу та інших небезпечних хвороб. Хто не знає на рахунок бактерій, то аеробні бактерії знаходяться на поверхні, а анаеробні знаходяться під низом. А тепер повільно переходимо до користі опалого листя з дерев у ваших водоймах. Опале листя, особливо після початкового розкладу, стає не лише їжею для бактерій, але й чудовою їжею для зоопланктону, дафній і циклопів. А якщо більше зоопланктону, то це природній живий фільтр, який очищає вашу воду краще за будь-які хімічні засоби. А також це унікальний корм для вашого зарибка. Опале листя це незамінний елемент у раціоні донних мешканців. Особливо це стосується раків, юнів, креветок і молоді сомів та інших видів риб. Линь, карась, короб, сом та раки обрізають розм'якшену листяну плівку, отримуючи клітковину та мікроелементи. Листя багато на дубильні речовини та є ідеальною схованкою першим джерелом їжі для мальків. Якщо ви мрієте про великих і здорових раків у своїй водоймі, то листя, як виявилось, їхня улюблена схованка та основний будівельний матеріал для панциря, оскільки листя є джерелом кальцію та багатьох важливих мікроелементів. Особливо раки обожнюють листя дуба та індійського мигдалю. Тому дуб біля водойми – це справжнє райське дерево для ваших раків, завдяки якому вони після линьки будуть рідше хворіти, оскільки листя дуба та індійського мигдалю мають потужну бактеріальну та протигрибкову дію. Вони пригнічують патогенні бактерії та зменшують ризик інфекцій у відкриті рани після скидання панциря. У дикій природі риби рідко хворіють на грибок. Це все тому, що в листях містяться таніни. Це речовини, які виділяються з опалого листя, особливо дуба, бука чи вільхи. Таніни діють як м'який природний антисептик, пригнічуючи розвиток шкідливих бактерій і грибків. Я дуже полюбляю дивитися документальні фільми про Амазонку. І якщо ви помічали, то там вода не блакитна, а чорна, як чефір. І саме там живуть найяскравіші та найздоровіші риби. Таніни не тільки лікують, вони ще й знижують рівень pH, створюючи м'яке, злегку кисле середовище. Це ідеальний бустер для нересту та підвищення рівня імунної системи для деяких видів риб. Без листя ваша водойма жорстка і лужна. Риби стресують і відмовляються розмножуватись. Опале листя – це справжня знахідка для личинок комарів, водяних жуків, равликів та інших безхребетних. А вони це справжній високобілковий та природній і головне безкоштовний корм для ваших водних мешканців. Більше листя, більше комах, а як наслідок швидкий ріст і краще здоров'я ваших водних улюбленців. Але чи не заведуться у ставку забагато комарів, що вам не дадуть змоги гарно порибалити біля водойми? Це питання.
Багато рибоводів поруч із водойми насипають перегній для того, щоб розводились жучки, паучки, хробачки та інші безхребетні. Але це зовсім інша історія. Якщо хочете, щоб я розкрив дану тематику, пишіть у коментарях. Якщо назбирається більше сотні таких коментарів, наступне відео буде саме про це. Так, але не все листя є корисним для водойм. Ось, наприклад, листя волоського горіха, берези чи тополі може вбити ваших риб та раків, бо вони багаті на ефірні олії та токсичні сполуки, які можуть бути смертельними для ваших водних мешканців. Також не варто висаджувати біля водойм фруктові дерева, такі як вишня та персик. Вони, як виявилось, виділяють ціаніди. Самі безпечні дерева для вашої водойми це дуб, клен, бук, індійський мигдаль та вільха, тому всаджайте саме їх. Також можна посадити біля водойми ще й бамбук. Тільки уявіть собі, одразу виросло дерево, виламав гілочку, зробив вудку і можна займатися риболовлею. Якщо гниття опалого листя контрольоване, то воно створює унікальний шар детриту на дні, який стає основою всього харчового ланцюжка. Так, наприклад, детрит полюбляють два види карася – золотий та срібний, короб, лящ, плитка, підлящик, товстолоб, особливо білий товстолоб та його гібриди. Коли він фільтрує воду, то поїдає фітопланктон та суспендований детрит. Білий амур також частково поїдає детрит, хоча білий амур і рослиноїдний, але споживає детрит разом із рослинними рештками. Також детрит поїдають гірчак та частково верховодка. Розкладаючись, опале листя виділяє гумінові та фольові кислоти. Це натуральний стимулятор імунітету риб. Дослідження показують, що в водоймах з опалим листям риби на 40-60% рідше хворіють на сапоролігмію та бактеріальні інфекції. Для донних риб типу карасів та в'юнів опале листя – це справжня знахідка. Вони риються у детриті, поїдаючи інфузорій та личинок комах, які розвиваються саме на гниючому листі. Ще один плюс – опале листя приваблює корисних комах та личинок, таких як бабки, водолюби, які поїдають личинок комарів. Уявіть собі, ваша водойма буде без комарів природним шляхом. Надлишок листя може призвести до закисання води та дефіциту кисню взимку. Якщо ставок маленький або з великою кількістю риби, частину листя треба обов'язково прибирати. Але повністю вичищати це означає вбивати екосистему. І нарешті, правильно збалансованій водоймі опале листя – це основа природної фільтрації. Бактерії на листочках переробляють аміак та нітрити краще за будь-який біофільтр. Отже, друзі, опале листя у водоймі – це не сміття, а справжній суперфуд і лікар для вашої екосистеми. В помірній кількості листя – це величезна користь, а в надлишку – це ризик. Пишіть в коментарях, чи прибираєте ви листя, чи залишаєте його біля водойм. А на цьому все. Ставте вподобайки, якщо дізналися щось нове. І підписуйтесь на канал, попереду багато секретів ваших улюблених водойм.